Найкращим містом для ведення бізнесу в Україні вже другий рік поспіль є Донецьк. Про це свідчить рейтинг, складений виданням Forbes Україна. На другому та третьому місцях розташувалися Одеса та Львів. Далі йдуть Дніпропетровськ, Харків, Вінниця і Сімферополь. На останній 32-й сходинці – Дніпродзержинськ. Зазначимо, рейтинг відображає привабливість українських міст для компаній, які працюють на споживчому ринку. Під час його укладання експерти не брали до уваги Київ, адже намагалися оцінити регіони з точки зору інвестора зі столиці або інших країн. У Forbes врахували 5 показників – людський капітал, добробут жителів, інвестиційний клімат, ділову активність та інфраструктуру.